опять же, как и луна, белый – это более холодный цвет. Все любят белый колер, бо белый – це белый. Він як чистий. Ну, його можна покрасити. Ну, можна вилити на нього фарбу, він буде різнокольоровий. Сніг білий, тому що якщо його покрасити в лід, то він білий. Сніг і лід із облаків, а облаки білі. Тому сніг білий. Зимой холодно, потому что там снег, который белого цвета, который холодный более, а там жарко, уже бывает так жарко, что уже чуть не умираешь. Бо солнце там нагревает, а там холодує. Земля крутиться. То ближче від сонця, то далі. Тому що влітку сонячно, а в зиму похмуро. Тому що зимою облака не нагрівають, а землю планету. А сонце літом нагрівають. Тому що сонце гріє літом, а зимою, ну, оно рідко буває. Листья становятся уже таким, ну, более вялым, таким старым, что уже отпадает. Ну, просто там, ну, когда мухает ветер, то оно падает. Оно и должно падать. Вот это наслідок, що скоро буде зима. Тому що воно опадає ще з осені, і воно готується теж до сплячки, і його вкриває снігом, як ковдрою. Зима здуває листя все, там холодно. А літо не здуває, тому що листя старіють, а літом потрібно нове, молоде. Потому что зимой листья спадают, потому что им холодно, а летом нет, потому что там жарко. Солнце – это большая звезда, которая нагревает землю. Ну, после дождя, ну, есть только один такой дождь, который делает траву белой. Я забыла, как он называется, мы это учили в первом. Ну, мне подобаются больше всего квіти, орхидеї. Я вдалася в маму просто. І вони дуже гарні, вони бувають і білі, і фіолетові, і сині. І трохи рожеві. Градом. Вместо воды, вместо капель падает лед. Из-за чего такое бывает? Это потому что, если не фантазировать, то это потому что вода уже холодная и уже лед вместо воды. Ну, капля ж не может сразу превратиться в льдышку. И это меня заинтересовало.